заснував Samsung Group у місті Тегу у Кореї 1 березня 1938 року. Його стартовий капітал складав 2000 доларів. Після японо-китайської війни компанія починає з нуля, займаючись виробництвом цукру, шерсті та іншим. А у 70-х роках створюється Samsung Electronics Corporation Limited, яка випускає першу партію чорно-білих телевізорів. 5 років потому починається випуск холодильників і пральних машин, випуск мікрохвильових печей і кондиціонерів. На ринок персональних комп'ютерів Samsung виходить у 80-х. Згодом розробляється перший мобільний телефон, який у 1999-му стає першим смартфоном. Прибуток корпорації усього за кілька місяців у 2016 році склав 7 мільярдів доларів.